Вся родина Булавичів, батько Сергій і син Олександр, збираються на виборчу дільницю, аби проголосувати. Їдуть на автомобілі. Сергій каже, що його сину, який страждає на церебральний параліч, туди дістатися важко. До самої виборчої дільниці Олександра підіймають у спеціальному ліфті. Далі йдуть заповнювати бюлетні. Олександр Булавич каже, радіє, що прийшов до дільниці і не голосував удома. Я стараюсь, наскільки можу, суспільне життя. Так як здорова людина, я хочу долучатись до такого суспільного життя. Це для нього дуже важливо. Важливо для того, щоб він міг походити деякий час. Трохи походити, от ми потрошки по сходам, тут таке потрошки. Ми стараємося кожен раз десь пройтися, десь поїхати. У спеціалізованій загальноосвітній школі номер 8, де сьогодні голосував Олександр Булавич, дві виборчі дільниці. До кожної можна потрапити кількома входами, розповідає заступник директора Валентина Маланчій. Позаду мене вхід, який ми використовуємо для того, щоб заходили діти з порушенням опорно-рухового апарату. Для виборців це зручно для того, щоб дістатися або на перший, або на другий поверх безпосередньо приміщення школи. Тому що ліфт дозволяє зайти не тільки в приміщення, але піднятися на будь-який поверх будівлі. А це члени комісії зі спостерігачем, котрі ходять зі скринькою для голосування для маломобільних людей. Тих, хто пересувається за допомогою додаткових пристосувань. Ніна Хом'як – одна з них. Голосує вдома, розповідає член виборчої комісії Світлана Макарова. У нас адрес 23 адреси. Ми вже пройшли більше половини. Ми вже пройшли десь чоловік 15. Дуже багато людей, які не можуть пересуватися з різних причин, і їм дуже комфортно, що вони голосують додому. За словами голови товариства молоді з інвалідністю Анатолія Савчука, у Хмельницькому налічується понад 60 тисяч маломобільних громадян, але не всі виборчі дільниці для них доступні. Динаміка щодо облаштування виборчих дільниць є позитивною. Вона недостатньо, можливо, швидке і облаштування всіх цих норм доступності. Ті, хто утримує будівлі, які використовуються під час виборів, звичайно, поступово, крок за кроком роблять і пандуси, десь передбачають туалетні кімнати для тих людей, що пересуваються з допомогою візків. Але це дуже-дуже якась така несистемна робота. В цьому я вбачаю, що дуже-дуже несистемно, час від часу, від виборів до виборів. Регіональний представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Хмельницькій області Оксана Кизяєва каже, перед виборами перевірили 16 виборчих дільниць на доступність для людей з інвалідністю. Доступність не забезпечена, або дуже не забезпечена, або в незначній мірі, але все ж таки не забезпечено. Єдиний об'єкт, в якому було забезпечено доступність, і там наразі знаходиться дві виборчі дільниці, це є 8-ма школа. Багато дільниць, наприклад, дільниця, яка розташована в Хмельницькому університеті управління та права, дільниця, яка розташована в навчально-виховному комплексі номер 4 по вулиці Перемога, вони розташовані на другому поверсі, і жодним чином доступність до другого поверху не забезпечить. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.